Практика, що є люди, є проблеми, їх треба вирішувати і на Україні, а тих проблем є дуже багато. І самотужки, громадська організація практично дуже тяжко вирішити тих чи інших проблем, рутинок, які виникають в наших заробітчаних місті на Луцькій області. Тому обласна рада висловила нашу пропозицію, щоб створити обласний центр підтримки трудових мігрантів. І щоб створити якийсь такий центр, єдине вікно, де можуть звертатися трудові мігранти з нашої області по тих чи інших питань юридичних, соціальних. І просимо підтримати, створити комісію і вивчити це питання і підтримати створення цього центру. Дякую. Чи будуть запитання до попозиту? Будуть. Федір, будь ласка. І теж в якійсь мірі такий центр міг би зорієнтувати в якійсь мірі в адаптації, в якихось конфліктних питаннях чи порадах, чи в тому чи іншому питанні. І я думаю, що такий центр і така постійна потім створена комісія, це було б до речі. Дякую. Ще запитання. Тутка, будь ласка, Ігор Миколаївич. Я все-таки би хотів почути, утворити комісію. Питання вивчення стану дотримання прав трудових мігрантів вихідців з 13-го сімей. Стан дотримання прав трудових мігрантів де? В Іспанії, в Італії, чи в Тернополі? Ми ж створимо комісію, ми ж якісь завдання їм поставити, правильно? От вивчення, а де вивчати? Це має бути вивчення, стан прав трудових мігрантів, які працюють за кордоном, їх права в Україні, в тому числі вирішення їх питань в Тернопільській області. Я одне практичне питання, так, в двох словах. Жінка, яка пропрацювала 28 років стажу має, вже 3 роки отримала пенсію, виїхала в Америку до своїх дітей на ПМЖ. Через 4 місяці її позбавили пенсії. Ну от до кого це звертатися? От таке вам практичне питання. Ця громадська організація може вирішити, чи треба підключати? А та дай Боже для того, щоб це була і комісія, і люди, і спеціалісти. Якщо може, то дай Боже. Шафранський, будь ласка. Як ми вирішимо? Власне, ви почули, що на пропозицію про створення центру підтримки трудових мігрантів. Так от, власне, робоча група мала би напрацювати, як би це мало бути можливо, чим би мав займатися, як би мав функціонувати такий центр підтримки, який, я думаю, всі розуміють, що потрібний. Тому що, на жаль, в нашій країні люди доведені до такого стану, що змушені виїжджати на заробітки, а тут залишаються сім'ї, родини. Друге, чим комісія може мала би це займатися і чому вона мала би допомагати людям, це те, про що Микола Зайневич щойно казав. Приїжджає людина з-за кордону заробітків, куди його закинула нелегка доля. Йому необхідно виготовити якісь документи, отримати якісь юридичні консультації. І вона не знає, куди звернутися. Але поки не існує центр підтримки трудових мігрантів, ці обов'язки на себе може брати ця робоча група. Зрештою, це і є наш з вами депутатський обов'язок – допомагати мешканцям Тернопільської області вирішувати їхні життєві ситуації. Життєві... Ставлю на голосування в цілому. Володимир, підтримує Чортків міста обласного значення. Коли я питаю, потім ображаю. 65 рішення прийнято. Дякую за підтримку. Про віднесення міста Кремінь з Тернопільської області до категорії міста обласного значення. Прошу підтримати проєкт 1337. Немає заперечення. Голосуємо за Кремінь. Прошу підтримати. Є 61. Привітирочка, а будете по фракціях, будь ласка.